Формадол – таблетки від головного болю. Баклажани, робимо з них сьогодні класні шляпки. Сезонні овочі ми виготовляємо щоранку. Виготовляємо, я кажу, тому що ми придумуємо рецепти дуже круті і класні. Човники робимо з баклажанів. Так це називається поетично. От і сьогодні я буду, власне, цим займатися. Все робиться дуже просто. Бачите, це спеціальна фольга. На неї, до речі, ми будемо потім випікати. У нас є вже готова історія, ми спробуємо з нею вже готова, тому що воно довго випікається. Що ти смієшся? Так. Ну це пергамент, Оночка, це не фольга. Ні, ну пергамент. Ну, я маю на увазі... Харчовий, спеціальний для випікання. Тут ти все правильно сказав, окрім фольги. Ну зараз забракує ті господині, які писали тобі, що ти вже фактично шеф-кухар. Теж інжир, ну майже. Майже інжир. Човники в нас будуть з баклажанів. Ми вам сьогодні обіцяли зранку. Майже Олена інжир. Квітка казала, що цибулькою можна посмакувати. Але ми вирішили смакувати баклажанами. Смачно, корисно, готується швидко, тому, я думаю, вам сподобається. Дивіться, от для того, щоб правильно запекти, щоб воно все було рівномірно, швидко, класно і симетрично, ми робимо ось такі порізи. Фактично вона пускає сік, і зараз вся начинка, яку ми будемо туди вкладати, вона у ці порізи зайде, і таким чином наш баклажан запікатиметься швидко і правильно, симетрично. От, все дуже просто. Не робіть занадто глибокі порізи, просто щоб так, знаєте, на око було видно, що ви це зробили. Так, що ми тепер робимо? Тепер трошки сиру складаємо. А, олії давайте трошки. Так. Змащуємо. Змащуємо олією. Угу. Тік. Змащуємо олією трошечки. Ми їх спочатку складемо в нашу форму на пергамент, відправимо в духову шафу, і потім, коли вони запечуються, коли вони стануть м'якенькі, ви їх дістаєте і зверху додаєте горіхи, от сир фета в нас є, зелень будь-яка, яка вам смакує, трішки перчику, трішки солі, але і потім знову повторно ставити ці човники в духову шафу. Ну, ви зараз бачите, власне, чином. Рецепт. Насправді, двох великих баклажанів дуже добре вистачає для того, щоб нагодувати, ну, як мінімум, родину з 4 людей, так точно. Кладаємо. Все це в духову шафу. У нас традиційно, вже знаєте, дві порції буде. Одну ми готуємо зараз, а іншу приготували заздалегідь для того, щоб вам швиденько показати, як цей рецепт має виглядати. Ба-ба-ба-бам! Ба-ба-ба-бам! Перевертаємо на таріль, отак кладемо. Бачите, які вони м'якенькі. Бачите, як вони вже, ну, умовно кажучи, магія телебачення спрацювала і вже пройшло певна кількість хвилин. До речі, небагато. От, і ми зараз будемо їх начинювати сиром і всякою всячиною. От, насправді тут же немає обмежень. У нас, ми за рецептом пропонуємо дійсно сир, горіхи. Власне, щоб це відбулося, знаєте, так як от це за оригінальним рецептом. Але будь ласка, як кажуть, що хочете, то й робіть. Можете помідори сюди складати. До речі, з помідорами буде класно. От, сир дуже класно контрастує. Сир з баклажанами – це взагалі шик. Просто шик. Багато грузинських страв, до речі, пов'язують сир з баклажанами. Французьких страв. Так, ну, власне, так. Зелень ще, трошки горішків. І все, як кажуть. От. Ну що, майже все готово. Так, сіль, перець ще обов'язково. Зараз так все покладу. Так, можна багато чого ще покласти. Ми, враховуючи час, що, дивіться, ми, наприклад, зранку ми запізнюємось на роботу або до школи. Та, ми так все швидко хоп-хоп робимо. До речі, люди, у нас зараз за кілька миттєвостей буде Тайра на зв'язку. Ігри нескорених в Дюссельдорфі завершилися. Страшенно круто для України. Тайра стала справжньою зіркою. Не всі, хто там був, стали справжніми зірками, насправді. От. І фактично ексклюзивно зараз Тайра у нас за кілька миттєвостей буде на зв'язку. Виделочку. Давай будемо кушати. Спробуємо. Ну що? Ага, бачиш? Не виходить у мене так прям чітко відрізати шматочок. Супрово. Так, давайте сходимо на невеличку паузу, да. А я поки потім, що посмакую. Тайра. Буду м'якотю смакувати. Ні, це смачно, реально смачно, повір мені. Реально смачно.